Як я малим збирався на весні, піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, Оба на полотні в душі моїй оба два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя. Та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, щасливі і сумні мої, щасливі і сумні мої дороги. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш з горсточок старого полотна, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.